Військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади вшанували пам'ять загиблих десантників. На Соборній площі розпочали будівництво фонтану. Добрий день, в ефірі новини на Йомик Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На території військової частини 79-ї окремої десантно-штурмової бригади сьогодні вшанували пам'ять загиблих на сході країни десантників. На плацу діючі та колишні військові, рідні та близькі загиблих бійців 79-ї бригади. Серед присутніх матір Дмитра Петухова, який загинув, обороняючи Донецький аеропорт у 2015 році. Хлопцю було 22. Він був дуже веселий. Він був дуже веселим, дуже, не знаю, мені важко розповідати. Навколо пам'ятника викарбовані імена загиблих під час війни на сході країни бійців 79-ї бригади. Наша бригада втратила за 5 років війни 67 військовослужбовців, але це з тими військовослужбовцями, я вважаю, які з нами воювали і були прикомандировані з інших підрозділів. Бо ми не розділяємо тих на тих. У нас є ті військовослужбовці, які до нас прибули і воювали опліч з нами, тому це вони наші. Бійці 79-ї бригади одними з перших прийняли бій на сході країни. З 15-го були в Мар'їнці. З 15-го року були в Мар'їнці, Маріуполі, в Авдіївці був. В 17-му році остання в мене була ротація. Потім отримав трішки поранення, лежав, лікували мене лікарі. Зараз поки що відпочиваю. До частини прийшли бійці інших десантних бригад. Сам проходив службу 25-ї бригади, але в мене дуже багато знайомих. Також є, на жаль, хлопці, котрі загинули з 79-ї бригади. Є земляки, є ті, хто я знав. Сьогодні тут знаходжусь для того, щоб почтити їх пам'ять, вшанувати їх пам'ять, віддати. Для цього ми прийшли і зібралися тут сьогодні, 2 серпня, на базі 79-ї бригади. Гостям також показали бойову техніку та зброю, яку використовують бійці бригади під час виконання бойових завдань. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні в Миколаєві в рамках реконструкції площі Соборної розпочали будівництво фонтану. Предоплата за обладнання підрядникам вже здійснена. Зараз здійснюється заливання чаш фонтанів. Один фонтан цілком, огороджувальні стінки будуть залиті сьогодні. По-другому, начебто, хлопці планують на завтра. Вже замочено гранітом більш ніж 1500 квадратних метрів. Підготовлена бетонна основа на 5500 квадратних метрів. Близько 7000 квадратних метрів підготовлене гравійне покриття плюс з арматурою. Електрочастина практично цілком зроблена, я маю на увазі підземні комунікації. Хлопці рухаються далі. Кошторис проєкту – 88 мільйонів гривень. З них 34,5 вже сплачені підряднику. Реконструкцію площі Соборної встигнуть завершити до 14 вересня, коли відзначатимуть 230-ту річницю міста. Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Є нюанс, пов'язаний з закордонним обладнанням, а саме це форсунки – насосне обладнання для фонтанів і опори освітлення, які також з-за кордону будуть везти. У цьому сенсі у нас це не завадить нам провести свято Дня міста, але буде надалі протягом 2-3 тижнів після нього до жовтня місяця встановлено. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Недостатня кількість гідрантів та пірсів – скупчення припаркованих автомобілів, які заважають проїзду пожежної машини. Миколаївські рятувальники 8-ї державної пожежної рятувальної частини перевірили вогнегасну спроможність коблівських баз відпочинку. Починають з бази відпочинку «Політех-3». Вона єдина, де є під'їзний пірс. У разі пожежі тут рятувальники зможуть набрати в цистерну воду. Спостерігає за роботою пожежних пляжний рятувальник 55-річний Юрій Стефуряк з Чернівців. Бачу, що працюють гарно, злагоджено.
все швиденько, раз-раз. Обов'язково повинні бути місця, призначені для забирання води на пожежі. Обов'язково повинні бути. І поблизу повинні бути, і де ближче, щоб поповнити ресурс води, тому що це необхідно, необхідно. Тим більше зараз у такий час, коли дощів немає, нічого немає, вологи немає, все сухе. На узбережжі знаходяться 7 пірсів. Довжина берегової лінії – 450 метрів. Є можливість заїхати і забрати воду. Тобто, так як в цьому місці це безводні ділянки, тут немає водопровіду, немає водойм інших, але є природні водойми – це море, з якого ми можемо зручно під'їхати і забрати воду. Перевірили рятувальники справність гідранту на території бази. Даний гідрант знаходиться у нас в справному стані, так що при виникненні пожежі автомобіль пожежний може без всяких проблем під'їхати. Також пристосоване місце для під'їзду великогабаритної нашої техніки пожежної і відібрати воду для цілої пожежогасіння. Усього у Кобловому 8 пожежних гідрантів. Рятувальники перевірили справність гідранта на території бази відпочинку «Міленіум». Під'їзду до нього заважають торгівельні намети, продавці прибирають товар. Людмила Коновалова працює на базі відпочинку. Коли почула звук сирени, вибігла на вулицю. Допомагала продавцям прибирати речі на шляху пожежного автомобіля. Нормально реагували продавці, але дехто повільно збирав товар. Але ми це будемо вирішувати, обговорювати. Хіба мало що, щоб всі швидко збиралися. Все пройшло добре. Думаю, не так вже багато часу витратили. Під'їхати до гідранту не вдалося. Перевірили – справний. Ті гідранти, які в нас є в наявності, вони в справному стані, але не завжди до них є вільний доступ. 8 гідрантів – це недостатньо, але крім цього в нас є і водонапірні вежі, пожежні водойми, і як альтернатива – це, понятно, узбережжя. Альтернативою гідрантам під час гасіння пожежі є басейн. Рятувальники перевірили під'їзд до басейну, розташованого на території бази відпочинку «Родео Парк». В цей час в басейні знаходиться 28-річний Іван Бойцов. Спостерігає за діями рятувальників. В даний момент ні. В даний момент нічого не заважає. Все добре. В будь-якому разі порятунок життя – невід'ємна частина роботи рятувальників. Тому будь-які засоби – хороші. На даний момент ми бачимо, що пожежна машина під'їхала до самої басейни. За допомогою смоктувальних рухавів та насосу можна забрати воду звідси. Тобто воду можна забрати майже всю до дна, як кажуть. Так? І це 120 кубів, а це дуже великий час роботи насосу. Якщо пожежна машина має 4 тонни води, чи 4 куби, це на один ствол розхід, це буде 10 хвилин. То можете порахувати, скільки на стільки хвилин хватить цієї басини. Порятунок життя та гасіння полум'ю багато в чому залежить від оперативності, каже Олексій Марцоха. Зауважує, в центрі Коблового ускладнений проїзд для пожежного МАЗу через припарковані вздовж узбіччя автомобілі. У супроводі патрульної поліції їдуть вулицями, аби перевірити, чи поступляться дорогою автомобілісти. За кермом 48-річний Сергій Левицький. Працює водієм пожежного автомобіля 20 років. Розповідає, водій не завжди поступається дорогою. Каже, якби сталася пожежа, виникла б затримка. Понятно, що немає як швидко реагувати і швидко добратися до місця пожежі, тому що затори є затори. Віддихаючі покидають машину на проїжджій частині і немає як. Рухалися з допомогою поліцейської автомашини, та так, якщо з допомогою поліції уступали місто, з затрудненнями то проїхали. У Коблівській сільській раді про проблему з проїздом знають, каже інспектор з охорони праці та цивільного захисту Сергій Абустін. Рішення цього питання виносять на розгляд сесії, яка відбудеться у серпні. Буде затверджений план зони відпочинку, план руху по зоні відпочинку. Так що зараз вже закупляються знаки під той план. Вже план він фактично є, але він проходить останні, погодження, і він вже буде застосований, скоріше всього, вже в цьому році будуть виставлені знаки, буде одностороннє движення, так от як ми їдемо, щоб в односторонньому порядку рухався транспорт, щоб не було зустрічних, на зустрічних смугах. Під час перевірки були задіяні 6 рятувальників та один пожежний автомобіль.
Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.